Далі про те, чим можуть пишатися львівські лікарі. Врятували від ампутації. Львівські медики пришили хлопцеві руку, яку йому відрізало бетономішалкою на будівництві. Унікальну операцію провели хірурги лікарні швидкої допомоги. Туди 23-річний пацієнт потрапив у тяжкому стані із сильною кровотечею, а його кінцівка трималася на клаптику шкіри. Після операції минув тиждень, і як почувається пацієнт, знає Марта Шикола. Можу зараз порухатися, пальці рухають. Поки що рух заблоковано, бо ці шпеці не дають повноцінно володіти рукою, але шикарний результат. 23-річний Микола Нестер охоче показує, як самостійно рухає пальцями. А ще минулого тижня у хлопця навіть не було надії, що медики врятують його ліву руку. В той момент взагалі нічого не думалось, був просто шок. Друг перемотав якби руку ремнем, щоб втратити менше крові. Давали якби 5% на вказаний палець, але... Якби чудо сталося, рука запрацювала. На третій день я вже заворушив всіма пальцями. Микола працював на будівництві. Коли закладав пісок у бетономішалку, його напарник увімкнув її. Руку хлопця затягнуло всередину та покалічило. Ліва рука, коли її витягував, якби зачепивши правий палець безім'яний, і наполовину його якби розтрощили, то він теж був під питанням. Це називається, як мій лікар казав, італійська пластика. Його вшили всередину, в спину. І через 3 тижні має нарости там шкіра. До лікарні Микола надійшов у тяжкому стані. Його ліва кінцівка трималася на клаптику шкіри. На правій покалічений палець та сильна кровотеча. Повністю ушкоджені всі кісткові структури, відповідно, з м'якими тканинами. Зазвичай при таких травмах лікарі роблять ампутацію, але цього разу ризикнули та взялися пришити руку. Надскладна операція тривала майже 6 годин. Хірург Гнат Герич розповідає, кінцівка була сильно ушкоджена у місцях, де проходять дрібні судини, нерви та артерії. Руку складали по частинках. Відновлення всіх структур – це і сухожилки, нерви, кісточки, там артерії, вени, для того, щоб зберегти цілісність от самої цієї руки. В нього було вирвано багато сухожилків, інших історій, які нам довелося просто пересаджувати з інших частин тіла для того, щоб відновити цю. Зараз у пацієнта є такий післяопераційний період важкий, і той післяопераційний період включає в себе множинні численні перев'язки кожного дня. Ми повинні дивитися в динаміці, як поводить себе післяопераційна рана, як воно виглядає, щоб не опустити якихось післяопераційних можливих ускладнень. Нині Микола почувається добре і не втомлюється дякувати своїм лікарям. Попереду на хлопця чекають ще 3 коригуючі операції та реабілітація. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів. 5-й канал.